Вітаю вас, друзі! Ситуація на Близькому Сході дуже швидко загострюється. Учора Іран завдав ракетних ударів по Ізраїлю. У нашого ворога, у росіян, реакція на атаку Ірана була дещо двозначною. З одного боку, вони відверто святкували. Всякая большая війна на Ближньому Востокі – це що? Правильно, це хорошо. Але і з іншого боку, росіяни висловлювали дуже глибоке занепокоєння, тому що їхній союзник може постраждати. Вероятність применення ядерного оружия по Ірану крайне висока. А ще атака Ірана проти Ізраїля вкотре показала цинізм деяких наших партнерів, які змушують Україну захищатися зі зв'язаними руками, але у той самий час вони допомагають Ізраїлю відбивати ракетний напад. Джо Байден розпорядився, щоб американські військові допомогли Ізраїлю в обороні і збивали іранські ракети, спрямовані на Ізраїль, повідомили в Білому домі. При тому, що до них вже мало би по ідеї дійти, що у випадку із чортами політика деескалації дещо не працює. Як ми і казали, ми хочемо знизити тиск, деескалувати. На цьому моменті я мав би вам, друзі, нагадати про підписку на мій канал, але не буду, тому що вже є 2 мільйони підписників, і я дякую вам за вашу довіру. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що лайкаєте і лишаєте будь-який коментар. Хоча іще учора вранці здавалося, що Іран не буде реагувати на дії Ізраїля проти Хезболи, усе ж таки під вечір відбулася ракетна атака. Загалом Іран випустив проти Ізраїля близько 200 балістичних ракет, і у корпусі вартових Ісламської революції назвали цю атаку дуже вдалою. Аллах покарає їх вашими руками, принизить їх, допоможе вам перемогти їх. Нехай Бог зберігає вас, пане докторе. Завдяки Божій благодаті з 200 ракет, які було випущено, ми успішно досягли мети. За офіційною інформацією, загинула одна людина, і то це був не ізраїльтянин, а палестинець, на якого впали уламки іранської ракети. Ізраїль, вочевидь, зараз готує відповідь проти Ірана, консультується зі Сполученими Штатами Америки, а у свою чергу іранська версія Конашенкова обіцяє відповідь на відповідь Ізраїля на удар Ірана. Сьогоднішня операція повториться з більшим розмахом, і вся їхня інфраструктура зазнає удар. Його люди не постраждають, хоча така можливість повністю існує. Словом, усе тільки починається, а російські пропагандисти вже встигли обісратися. Зверніть увагу на ось оцей сюжет Первого канала так званої Росії. Байден із Білого дому приказав своїм воєнним перехватувати іранські ракети. В Тегеране объявили, что обстрел произведен по приказу верховного лидера Ирана Аятоллы Хаменеї. Вони там показали якесь дуже знайоме відео. Десь я його вже бачив, наприклад, у липні 2023 року, бо це відео із Москви. Як я вже казав, росіяни дуже радіють від того, що Іран атакував Ізраїль. І це не тільки тому, що Іран є союзником так званої Росії, і не тільки тому, що росіяни здебільшого це антисеміти. Вот так довго ждали, уж так довго ждали, когда ответит Иран. Поздравляю вас с очередным днем обмена ударами между Ізраїлем і Іраном. Причина полягає у тому, що росіянам дуже вигідне будь-яке серйозне загострення ситуації на Близькому Сході, тому що це означає, що до України буде менше уваги, Україна отримає менше озброєння і ще зростуть ціни на нафту. Звісно, наші партнери могли би змінити ситуацію і дати Україні більше переваги, дозволивши нам атакувати американськими ракетами цілі всередині так званої Росії, або допомагаючи збивати російські ракети над Україною, або допомагаючи збивати іранські дрони над Україною. Такі ж дрони атакували свого часу і Ізраїль. Проте у такому разі це була би жахлива і невиправдана ескалація, бо це ж Володимир Путін може образитись і подумати, що дійсно НАТО воює проти так званої Росії. Так не можна. Але ми не хочемо, щоб ця війна загострювалася. Ми не хочемо бачити, як це стає тим, що пан Путін стверджував з самого початку, що це була атака НАТО або Заходу проти Росії чи Сполучених Штатів проти Росії. Та й взагалі це дещо інше. Можна спокійно продовжувати дивитися дивитися на геноцид у центрі Європи і продовжувати затримувати поставки озброєння, бо давати дуже мало критично необхідної зброї. Я знав, що поставляться запитання. Різні конфлікти, різний повітряний простір, різна картина загроз. І президент був чітким із початку конфлікту в Україні. США не збираються брати участь у ньому у бойовій ролі. Ну а любителям розповідати, що взагалі-то Сполучені Штати Америки нам нічого не винні, я маю нагадати і за Будапештський меморандум, і за те, що саме Сполучені Штати Америки активно змушували свого часу Україну роззброюватися. Але давайте повернемося до тези Джона Кірбі, він це казав іще минулого разу, не учора, про те, що це різні конфлікти і різні загрози. Різні конфлікти, різний повітряний простір, різна картина загроз. Воно то, звісно, так і є, але насправді це діяльність однієї і тієї самої вісі зла. Іран, так звана Росія, Північна Корея, комуністичний Китай діють спільно. До речі, увійшовши на південь Лівана, армія Ізраїлю виявила, що бойовики Хезболи використовували російські гранатомети. Вони, напевно, просто придбали їх у найближчому воєнторзі. А ще так звана Росія допомагає Ірану із супутниковою розвідкою об'єктів Ізраїля. І про це самі росіяни розповідають. То Росія в лице такой частной компании Barrel, значит, изготовила и помогла запустить с помощью наших ракет спутник дистанционного зондирования для Ирана. Поэтому Иран обладает самыми последними данными с высокой детализацией, четкостью всех военных и гражданских инфраструктурных объектов Израиля. Так само немає жодної загрози у тому, що так звана Росія надає Ірану бойову авіацію в обмін на іранські безпілотники, якими росіяни щоденно атакують Україну. І ще немає жодної загрози у тому, що так звана Росія допомагає Ірану створювати ядерну зброю. Иран, я уверен, несмотря на то, что его в свое время кинули с ядерной программой, я думаю, что он все-таки ядерную программу свою осуществит. Як ви гадаєте, коли у Ірана за допомогою російських технологій з'явиться ядерна зброя, проти кого цю зброю гіпотетично Іран міг би використати і як це може вплинути на Сполучені Штати Америки? Напевно, адміністрації Байдена варто було би вже визнати, що їхня політика так званої деескалації зовсім абсолютно не працює. Ось оці слова Салліван казав буквально за кілька днів до того, як Хамас напав на Ізраїль. Як ми і казали, ми хочемо знизити тиск, деескалувати і в кінцевому рахунку інтегрувати регіон Близького Сходу. І регіон Близького Сходу сьогодні спокійніший, ніж в минулому. Набагато спокійніший, ніж за останні 20 літ. Здається, у Саллівана є дуже серйозні проблеми із оцінкою безпекових ризиків. Сьогодні Іран випустив майже 200 балістичних ракет по цілях в Ізраїлі. Але, друзі, можна іще довго говорити про цинізм наших деяких партнерів, але це ситуацію не змінить. Ми живемо у дуже несправедливому світі, де працює не сила права, а право сили. А це означає, що нам треба більше розвивати свої власні спроможності. Згадаємо про ті самі FPV-дрони камікадзе. Вони серйозно змінили російсько-українську війну. Вони дуже допомогли українській армії і настільки дістали росіян, що Соловйов пропонує боротися проти українських FPV за допомогою ядерної зброї, щоб створити електромагнітний імпульс. Це мощний електромагнітний імпульс. Якщо я правильно розумію, один з основних істочників мощного електромагнітного імпульсу – це ядерне оружие. Але тільки самими новими технологіями ситуацію кардинально не змінити. Потрібні також і якісні внутрішні, структурно-організаційні зміни. Ми маємо дуже погані новини. Росіянам таки вдалося захопити місто Вугледар Донецької області. Оборона Вугледара тривала 25 місяців, і за цей час росіяни сточили декілька бригад, штурмуючи місто. Причина під Вугледаром – пораження. Під Вугледаром погубили огромну колонну наших ребят. Погибли хороші парні. Давай туди ще. Давай, роби кладбище. До останнього, вже перебуваючи майже у повному оточенні, оборону продовжували тримати воїни 72-ї окремої механізованої бригади. На цьому відео ви можете бачити один із епізодів оборони за останні дні, де українці затрофеїли внаслідок бою російську БМП-2. Не вдаючись у деталі, я скажу так, ситуацію у Вугледарі можна було іще змінити, але оскільки у нас немає якісних змін всередині нашого війська і немає великої армійської нашої реформи. На жаль, подібні втрати у нас іще будуть попереду. Але кожен сантиметр української землі має даватися росіянам величезною кров'ю. І для того, щоб вони несли іще більші втрати, декілька наших підрозділів від вас отримали чергові 330 нових FPV. Вітаю! Ми підрозділ Sky Fury 3-го механізованого батальйону 54-ї бригади. Дуже дякуємо спільноті Сергія Стерненко за 100 наданих дронів «Русоріз» і батареїв до них, якими ми будемо дуже масово винищувати ворога. Дякуємо спільноті Сергія Стерненка за надану допомогу у вигляді цих чудових FPV-дронів, що будуть продовжувати нищити ворога на Запорізькому напрямку. «Русоріз» має тривати. Слава Україні! Героям слава! Ми із вами живемо у дуже цинічному і дуже несправедливому світі, але для того, щоб справедливості ставало хоча б трішечки більше, продовжуйте допомагати силам оборони України.